Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі UA Тернопіль. Новини. У ці хвилини Героїв Небесної Сотні вшановують у Тернополі на площі Героїв Євромайдану. Розпочалося вшанування об 11:30. На цих кадрах ви бачите площу Героїв Євромайдану у Тернополі. Там знаходиться пам'ятник Героям Небесній Сотні. А це кадри фільму, який показували на екрані громаді Тернополя. Зокрема, це фільм-хроніка про події Майдану. Був на Майдані. Зараз я стою тут, чую, що про Небесну Сотню. Мурашки по шкірі йдуть і якось не по собі стає, коли я чую просто про тих хлопців, біля яких я поруч стояв і прикривав спину, так же само прикривали мою. Більше дивіться о 15-й годині і на сторінці у Facebook UA Тернопіль. День Героїв Небесної Сотні 20 лютого відзначають з 2015 року. Цього дня 2014-го на вулиці Інститутській у Києві силовий підрозділ розстрілювали протестувальників, які виступили проти відмови керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. 11 квітня 2014 року Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, назвав кількість загиблих героїв Небесної Сотні під час Революції Гідності 105 осіб. У Небесній Сотні семеро героїв з Тернопільщини – Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян, Назар Войтович і Василь Аксенен. Назар Войтович був одним із наймолодших, які загинули на Майдані. Назарію Войтовичу в лютому 2014-го було 17 років. Наші кореспонденти побували у рідному селі героя, у Травневому Збаразького району. Там відвідали домівку Назарія, школу, у якій він навчався, поспілкувалися із батьком Юрієм Войтовичем. Київ, вулиця Інститутська, 20 лютого 2014 року. Під обстріли потрапили мітингувальники з Євромайдану. Люди гинули від пострілів снайперів. На першому поверсі готелю «Україна» облаштували госпіталь для поранених та вбитих. За цілий день 20 лютого було 47 загиблих. Тоді не стало 17-річного Назарія Войтовича. Це кімната Назарка. З того часу, як він загинув, так воно все і сталося. Просто деякі там його грамоти повісили. І ті речі, які він навчався, там сумка, тубус, картини, такі малюночки, зошити, книжки з коледжу, які він ми привезли сюди і уставили все. Юрій, батько Назарія, розповідає, пройшло 5 років, а у кімнату, де жив син, йому досі важко заходити. Був комп'ютер, я шукав, де те місце, ще якраз, коли він загинув, то по комп'ютері шукав, коли вже знайшов, то вже старався так. Трошки спокійніше тут так, не заходити так, щоб воно спокійно тут було. У Травневській школі, де вчився Назарій, у 2015-му відкрили музей пам'яті героя. Тут його картини, фотографії, також атрибути з Київського майдану. Ніколи не підозрювали, що ключовим питанням, яке було приурочене створення музею, це є призначення вже документального засвідчення. Імені школа має назву імені Героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. До нас приходили до школи багато друзів, багато товаришів Назарія. Та й він наш прекрасний учень, якого всі дуже добре знаємо, який всі дуже добре пам'ятаємо, як прекрасну, гарну, світлу особистість. Створювали музей батько Назарія, також друзі, родичі і працівники школи. З самих перших хвилин, як тільки сталася ця трагедія, ми вже були настроєні на те, що наша школа буде носити його ім'я. Адже це геройський поступок, це геройський вчинок. І надзвичайно потужний такий духовний знак. Це мистецька резиденція імені Назарія Войтовича. Батько Юрій ініціював такий проект, щоб зберегти пам'ять про сина. Каже, Назарій був творчою особистістю, малював і писав вірші. Резиденція створена для того, щоб приїжджали сюди місці, вони ділилися своїми роботами, своїми думками. І потім роз'їжджалися і доносили по всій Україні. В цьому приміщенні ми маємо майстерню по тканині. Тут маємо такий офшорний станок, можна печатати просто на
вирізається на лінолеуму гравюра і перекручується, маститься фарбою і перекручується. Ми маємо графіку таку. Ми маємо тут гончарний круг, який працює, і маємо муфільну піч, який випалюємо з глини. Вона підключена, все зроблено в робочому стані. Батько приходить на могилу сина майже щодня. Гроші на триметровий пам'ятник герої збирали люди зі всієї України. Каже, іноді йому здається, що Назарій серед нас. Мені здається, що він десь тут ще є. Може, він тут приходить, може, він тут і живе собі. Героя Небесної Сотні Володимира Войтовича вшанували сьогодні у Тернопільському торговельно-економічному коледжі, де він навчався. Архієпископ Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестор відправив молебень. Після того вихованці коледжу виконували пісні і декламували вірші на патріотичну тематику. Про це повідомив директор коледжу Василь Мулярчук. За його словами, участь у вшануванні взяли 500 студентів навчального закладу. Назар був, напевно, прекрасною людиною. Ми його за життя не знали, на жаль, але було б класно, якби він жив. Шкода його сім'ї, і шкода, що так сталося. Чудові люди завжди самі найперші вмирають. Його вчинок гідний. Не кожен би поїхав отак, от, чисто кинувши все, і поїхав на Майдан і захищав свою країну. Відчуваємо гордість за те, що все-таки в нашій, ну, в нашій Україні є такі герої, що можуть постояти за нас. Назар Войтович був справжнім патріотом. Героїв Небесної Сотні вшанували у Ланівцях біля знаку «Борцям за волю України», де встановлена меморіальна дошка героям Небесної Сотні. Також вшанували пам'ять Юрія Коваля, який 3 роки тому загинув у цей день в АТО. Більше розповість начальник відділу культури Лановецької райдержадміністрації Марія Коб'юк. Відбувалося все в нас у Ланівці біля пам'ятного знаку «Борцям за волю України», де відкрита меморіальна дошка героям Небесної Сотні. Було покладання квітів і панахида. Після того ми відправилися, зараз ще є на цвинтарі, ми відправилися на цвинтар покласти квіти до загиблого воїна Юрія Коваля, тому що сьогодні 3-я річниця з дня його смерті. Він загинув вже в Донецьку, в АТО, в зоні АТО, біля міста Мар'їнка. І сьогодні 3-я річниця з дня його смерті, ми приїхали також на цвинтар вшанувати пам'ять полеглого. І тут також коротенька панахида і покладання квітів. І продовжуємо випуск. Спалах кору зареєстрували сьогодні в селі Довжанка Тернопільського району. Інфекцію там підхопили 6 школярів. В усіх легка форма важкості перебігу захворювання. Діти перебувають на амбулаторному лікуванні. Про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Марія Павелєва. За її словами, учора зафіксували 2 спалахи кору. У Старому Скалеті Підволочиського району захворіли 15 школярів. В одного із них середня форма важкості перебігу хвороби, він госпіталізований. І у 14 учнів легка форма перебігу захворювання. Вони на амбулаторному лікуванні. У Заліщицькій спеціалізованій школі імені Маковея кір підхопили 5 школярів, з них 4 госпіталізованих, у 2 легка, у 3 середня форма важкості перебігу захворювання, каже Марія Павелєва. У Тернополі поліція затримала чоловіка за вимагання, повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. За її словами, затриманий погрожував бізнесмену насильством і пошкодженням майна. Вимагав 6 тисяч доларів. Правоохоронці розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання з погрозою вбивства чи заподіяння тяжких тілесних ушкоджень або з пошкодженням чи знищенням майна». Як розповів вчора речник Нацполіції області Сергій Крета, 19 лютого підозрюваного затримали у центрі Тернополя одразу після одержання грошей. Затримали чоловіка працівники спецпідрозділу «Корпус оперативно-раптової дії» разом з управлінням карного розшуку Нацполіції під процесуальним керівництвом прокуратури. Очевидець події Олена, яка не захотіла називати свого прізвища, вчора розповіла, що близько 17-ї години до українського дому «Перемога» під'їхав білий бус, з нього вийшли 2 чоловіків у масках з автоматами і схопили чоловіка.
І сьогодні у зв'язку із спецвипуском до Дня Героїв Небесної Сотні наступні наші телевізійні інформаційні випуски на UA Тернопіль. Дивіться о 15-й, а потім о 22-й годині. А зараз дивіться продовження телемарафону «Небесна Сотня. Право на свободу». Йтиметься про відображення Майдану у сучасній культурі. І на цьому у мене все. Всім бажаю вдалого продовження дня і до зустрічі в наступних випусках.